Клунки з найважливішими речами – діти, переполохані тварини та виснажені матері. Після повномасштабного вторгнення Росії українці змушені тікати до інших країн. За даними ООН, виїхали вже понад 3 мільйони людей. Найбільше біженців з України прямують до Європи. Як приймають інші держави українців, на що можна там розраховувати та чи варто оформлювати статус біженця, розбиралася наша Лада Донець. Щодня тисячі українців, щоб бути подалі від ворожих куль, сідають за кермо власних автівок, шукають попутників або ж втискуються до евакуаційних потягів та їдуть на захід. Дніпрянка Яна разом із маленькою донькою теж була змушена покинути домівку, щоб врятуватися. Каже, життя зараз важливіше за комфорт. Ми живемо поруч з Дніпром. Хоча там зараз тихо, але маю маленьку дитину і дуже страшно було, дивлячи всі новини, за її життя. І тому материнський інстинкт підказав мені, що треба будь-якою ціною хватати дитину та кудись їхати. 20 годин у потязі Дніпро-Львів, 15 пасажирів у купе. Далі ніч у Львові та дорога через кордон. Зараз Яна у Варшаві, готує документи, щоб їхати далі, до Канади. Там живе її сестра. Саме сестра і прокладала весь шлях. Онлайн знайшла перевізника до кордону, який потім дівчата переходили пішки. Жінок з дітьми, до слова, пропускають там першочергово. Коли перейшли ми кордон, стояли автобуси до Варшави. А нам саме до Варшави потрібно було, тому що в Варшаві є канадське посольство. До отримання необхідних документів Яна з донькою живе в сім'ї українських поляків. Ті винаймають трикімнатну квартиру, у самих семеро дітей, але все одно безкоштовно прихистили наших. Тепло, є що їсти, дитина грає із собакою, розповідає жінка. Статус біженця не оформлювали, а скористались законною можливістю, яка є наразі в кожного українця – жити в будь-якій країні Євросоюзу 3 місяці. Взагалі, міграційні експерти не рекомендують оформлювати статус біженця. По-перше, тому що на період розгляду заявки у вас заберуть паспорт, і наступні півроку ви не зможете влаштуватися на роботу та виїхати з країни. А по-друге, є більш вдала альтернатива – тимчасовий захист, який дає більше прав. Тимчасовий захист має наступні переваги – отримання посвідки на проживання на 1 рік з можливістю продовження, доступ до освіти для дітей на рівні з громадянами країни, дозвіл на працевлаштування, забезпечення житлом, заселення в центр або надання коштів на проживання, доступ до соціального забезпечення та медицини, можливість отримати статус біженця в майбутньому. Тимчасовий захист рекомендується оформлювати тим українцям, які планують повертатися в Україну в майбутньому. Його можна отримати у всіх країнах ЄС, окрім Данії. Щоб оформити, звертайтеся за дозволом на проживання до місцевих органів влади. За оцінками ООН, від початку повномасштабної війни з України виїхало понад 3 мільйони людей. Рекордна кількість українців зараз у Польщі, Румунії, Молдові. У деяких країнах, як от у Чехії, вже закінчились усі наявні варіанти житла, а Варшава і Краків фактично вичерпали можливості приймати нових біженців. Якщо вже планувати їхати за кордони, якщо ви за кордоном нікого не маєте, там ні рідних, ні друзів, то краще обирати країни, в яких зараз не так багато біженців на даний момент. З таких країн це з найближчих, мабуть, це Болгарія. Зараз немає якогось одного алгоритму, яким можна було б скористатись українцям для виїзду за кордон. Однак вся інформація щодо перевезень та житла у соцмережах. Зокрема, на сайті «Прихисток» можна знайти житло в Україні та за кордоном, а бот «Нам по дорозі» допоможе у пошуку попутника. Але використовуючи будь-які ресурси, будьте пильні та дбайте про свою безпеку. І ще одна порада від експертів. Будь-який закордонний паспорт, навіть не дійсний, це краще, ніж там віддавати паспорт громадянина України. Зараз всяке може бути. Звісно, в Європі до нас на кордоні доброзичливо ставляться. Але краще насамперед на таможнях, при виїзді пред'являти закордонний паспорт. Я повторюсь, приймають навіть прострочені паспорти, недійсні, старого зразку. Це добре. Тримаємось, віримо, готовимо документи до Канади, але дуже хочемо повернутися на Україну. Скорішого повернення додому всім, хто поїхав з України. Бажають. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий».